Дитяча імунізація. В Україні на такі інфекційні захворювання, як кір, паротит, правець, суттєво знизилась, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Ситуація, скоріш за все, визвана пандемією через режим карантину, обмеженість людей у пересуванні та закриттям поліклінічних відділень медзакладів. Ми отримали дані за перший квартал щодо показників рутинної імунізації. І в нас занепокоює та ситуація, яка відбувається в цілому по країні та в цілому по регіону. Виходячи з цих даних, в першому кварталі ми бачимо зниження показників рутинної імунізації загалом на 5%, а те, що стосується ситуації щодо імунізації на кір, краснуху та паротит, по наше переконання, вона є критичною, зниження на 20%. У зв'язку з цим міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, що надійшли на ім'я голів облдержадміністрацій лист з вказівкою взяти на контроль і активізувати процес імунізації. Звертаюся до всіх батьків щодо щеплення своїх дітей. Це дуже важливо, відповідно до календаря щеплень, бо здоров'я наших дітей – це надважливіше, що може бути. Я думаю, що ми спільними зусиллями в змозі будемо достатньо швидко наростити цей показник і збільшити кількість дітей, які повинні, згідно календаря щеплень, повинні бути імунізовані. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські звісті.